Нищівні кіловати з-за поребрика – 255 мільйонів гривень. Україна заплатила за російську та білоруську енергію від початку року. Це дані Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Президент наполягав імпорт припинити. Та кремлівські кіловати надходять до нас щодня. Зупинити їх може Нацкомісія з питань регулювання енергетики. Регулятор затвердив лише проєкт тимчасової методики для обмеження імпорту. Ще будуть радитися з учасниками ринку. І тільки потім презентують остаточний варіант. Купувати російську енергію Україна почала у жовтні минулого року. Це бачення, яке потребує, можливо, суттєво, однозначно потребує доопрацювання, обговорення. Я закликаю всіх учасників ринку бути активно в цьому питанні. Це важливе питання. З трибуни Верховної Ради президент Зеленський заявив про те, що імпорт електричної енергії з Російської Федерації має бути зупинений. Якщо є політична воля президента, то таке завдання має бути виконано протягом декількох годин. В тому числі і прийнята методика, яку зараз розробляє і приймає НКРКП. Те, що затягується даний процес з боку НКРКП, говорить лише про те, що існують інші сили, яким цікаво для того, щоб імпорт електричної енергії з Росії залишився.